Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. Геріатричний пансіонат, що у Петриках, закрили на карантин. Там на COVID-19 захворіли 24 людини. Школярі Тернопільщини з 1 вересня навчатимуться за новими правилами. Чи готові школи до нового навчального року в умовах адаптивного карантину? Понад 60 мільйонів гривень освітньої субвенції розподілили на сесії Тернопільської обласної ради. На 14 днів карантину закрили Петриківський обласний геріатричний пансіонат, у якому вчора зафіксували спалах коронавірусу. Таке рішення прийняли сьогодні на позачерговому засіданні обласної комісії техніко-екологічної безпеки. Поліцейські виставили карантинний пост на в'їзді до пансіонату. Про це повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, там чергуватимуть цілодобово. За словами виконувачки обов'язків директорки обласного лабораторного центру Юлії Кравчук, на сьогодні COVID-19 у геріатричному пансіонаті підтвердили у 23 пацієнтів і одного медичного працівника. Як розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук, у 22 людей стан здоров'я стабільний, їх не госпіталізовували, вони перебувають на ізоляції у геріатричному центрі. Одного хворого госпіталізували до медзакладу, каже Володимир Богайчук. Є в нас один хворий, важкий хворий, там є перелом стегна, є багатосупутні патології. Стан не зумовлений саме коронавірусною інфекцією, він є позитивний, але він до того часу також був, скажімо, один з важких, які перебували під опічним пансіонаті. Вчора він нам прибуває разом з дружиною, вчора ми його перевели на госпіталізацію в стаціональне відділення наших лікувальних закладів області, які відповідають вимогам лікування коронавірусної інфекції. За словами виконувачки обов'язків директорки обласного лабораторного центру Юлії Кравчук, у геріатричному пансіонаті є 160 пацієнтів і 88 працівників. Вона розповіла, скількох осіб вже протестували, а скількох ще мають обстежити. 9 числа було організовано і відібрано 47 зразків матеріалу від підопічних та медперсоналу даного закладу. Станом на вчора, знову ж таки, 24 з них лабораторно підтверджені. Станом на вчорашній день, на 7 годину вечора, також було доставлено до нашої установи 100 зразків відібраного матеріалу від, відповідно, 10 від працівників даного закладу і 90 від підопічних. Проведення дослідження зараз на даний момент триває. Станом на сьогодні на 9 годину ранку заплановано обстежити всіх працівників, тобто це 65 працівників даного закладу і 30 підопічних. Також, як розповіла Юлія Кравчук, у геріатричному пансіонаті провели дезінфекцію усіх приміщень. Це кімнати загального користування, медпункт, харчоблоки та кімнати, у яких проживають пацієнти. За словами директора обласного департаменту соцзахисту Вадима Боярського, 14 днів усі працівники і медперсонал проживатимуть у геріатричному пансіонаті. Геріатричний пансіонат завжди забезпечений продуктами, завжди забезпечений лікарськими препаратами в тих нормах і для того, щоб забезпечити проживання там підопічних круглорічно. І разом з тим захворювання на ковід, в чому змінюється режим роботи цієї установи? Це розмежувати проживання хворих і здорових підопічних, щоб вони не перетиналися, і що вже зроблено, і працюємо над цим далі. Друге – це забезпечення захистом персоналу, для того, щоб вони могли надавати допомогу, продукти харчування і так далі, і так далі. Тому ще прийнято рішення було для додаткового забезпечення захисними костюмами у кількості 50 штук, додатково ще маски 500 штук. Крім того, щотижнево при потребі з бази, медичної бази, центральної бази управління охорони здоров'я будуть надаватися засоби захисту у необхідній кількості, які потрібні будуть для персоналу, для працівників персоналу, для медичних працівників установи.
Нагадаю, окрім спалаху COVID-19 у Петриківському обласному геріатричному пансіонаті в області є ще два діючих спалахи. Це 10 хворих на коронавірус у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал» і 33 хворих у Чортківській філії підприємства «Сибортнеця Україна». Розповіла виконувачка обов'язків директорки обласного лабораторного центру Юлія Кравчук. За її словами, загалом з початку пандемії на Тернопільщині реєстрували 9 спалахів коронавірусу. Жителька Заліщицького району померла через ускладнення від коронавірусної хвороби. Це сталося вчора. Жінці було 72 роки. Її лікували у Заліщицькій районній лікарні, повідомила виконувачка обов'язків директорки обласного лабораторного центру Юлія Кравчук. За її словами, у жінки була гіпертонічна хвороба. Це ускладнило захворювання на COVID-19. За словами Юлії Кравчук, з початку тижня це третій летальний випадок серед хворих на коронавірус. За останню добу в області підтвердили ще 50 випадків коронавірусної інфекції, розповіла Юлія Кравчук. Найбільше випадків було у Тернопільському районі – 20, і у Тернополі – 12. Загалом, за її словами, від початку пандемії COVID-19 в області підтвердили у 3374 осіб, з них 44 людини померли. Видужали 2177 осіб. За добу зареєстрували 77 осіб, які одужали від коронавірусної хвороби. Працівники лабораторного центру зробили 406 досліджень методом полімеразно-ланцюгової реакції. Станом на 11 серпня, на сьогоднішній день, за критеріями, передбаченими Кабінетом міністрів України, ми відповідаємо таким показникам. Середня кількість тестувань методом ПЛР становить 45,8 на 100 тисяч населення, при рекомендованому 24. Коефіцієнт виявлення випадків інфікування 7,62 при рекомендованому 11. Показник динаміки зростання випадків інфікування – -20,46 при рекомендованому 10. За проаналізований період з 31 числа з 4 по 10 серпня в області коефіцієнт виявлення випадків та динаміка зростання інфікування не перевищує рекомендовані показники, які запропоновані Кабінетом міністрів України. Така сама аналогічна ситуація спостерігається і у місті Тернополі, Бучицькому та Бережанському районі. Гірша ситуація, починаючи з 6 числа, з 6 серпня, ми спостерігаємо у Тернопільському районі і Чортківському районі. Скоріше все, це пов'язано з наявністю і діючими вогнищами у даних районах. За результатами позачергового засідання Державної комісії ТЕБ-ТНС від 7 числа, відповідно, Тернопіль переведений з червоного рівня епіднебезпеки у жовтий рівень епіднебезпеки. Рішення вступило в силу з 8 серпня 2020 року. Решта території нашого регіону залишаються незмінними стосовно рівня епіднебезпеки. На сьогодні розподілення карантинних рівнів на Тернопільщині виглядає так. Окрім Тернополя, у жовтій зоні карантину залишилися Бережанський, Гусятинський, Козівський, Лановецький та Чортківський райони, у помаранчевій – Бережани та Бучицький район. Решта населених пунктів області – у зеленій карантинній зоні, каже Юлія Кравчук. За її словами, відповідно до вимог зеленої зони – у громадських місцях потрібно одягати захисну маску, у кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів у громадському транспорті лише на сидячих місцях. У жовтій зоні карантину мають обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. Окрім цього, там діють вимоги, що й у зеленій зоні, каже Юлія Кравчук. І у помаранчевій зоні, за її словами, заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години, планова госпіталізація і мали б закрити дитячі табори, а масові заходи проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Володимира Богайчука, на сьогодні в області на стаціонарному лікуванні є 143 людини з підтвердженим коронавірусом, 31 із них у важкому стані. Хворі, які поступають, майже 90% хворі з пневмоніями, тобто хворі важкі, і перебіг також важкий. Ми бачимо зараз зайнятість ліжок у нас на сьогоднішній день складає 29,3%. Досить, скажімо так, невисокий показник. Сьогодні ми готуємо обласну лікарню в разі, скажімо так, погіршення стану чи підопічних, чи по місту Тернополю, чи по області, готові госпіталізувати саме обласну лікарню, яка визначена лікарня, яка надає хворим на коронавірус.
З 1 вересня у школах області діти навчатимуться за новими правилами. Про це розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Серед них, за її словами, дотримання дистанції під час навчання у коридорах школи. Учні і вчителі мають бути у захисних масках. Також керівники шкіл мають облаштувати місця для обробки рух і температурного скринінгу. Наша знімальна група побувала у двох тернопільських школах – 6-й і 24-й. Чи готові там до нового навчального року в умовах адаптивного карантину? Дивіться. Це школа-ліцей імені Назарія Яремчука номер 6. З 1 вересня тут навчатиметься 1215 учнів у дві зміни, розповів директор цього навчального закладу Олександр Остапчук. За його словами, у навчальному закладі обладнали два входи для учнів основної та початкової шкіл. При вході буде спеціальний інструментарій для того, щоб убезпечувати дітей від передачі якихось заражень. Це, звичайно, дезінфектори, маски, якщо в когось не буде і виникне в цьому потреба, і термометри. Вимірювання температури буде проводити лікар, медсестра. Олександр Остапчук каже, батьків до навчального закладу не пускатимуть. Ну, звичайно, бувають винятки, це самопочуття дітей, але батьки будуть чекати дітей на подвір'ї, приводити, заводити до входу у школу. Тут будуть стояти у нас старшокласники, якщо буде потреба, малих дітей проводити на поверх, де відбувається у них заняття. Щоб діти мали можливість навчатися дистанційно, до кожного кабінету у школі провели інтернет, каже Олександр Остапчук. Будь-який урок можна вести в класі із записом, і дитина, яка знаходиться вдома, може бачити, що говорить вчитель. Тобто, якщо навіть діти знаходяться вдома, вчитель, ну, надію, що пересуватися, приміщатися, вчитель зможе з дому прийти до школи, вчитель в класі може 20 хвилин, 10-15 хвилинне пояснення давати так, щоб діти бачили його. Тобто система у нас зараз в школі це дозволяє зробити. У загальноосвітній школі номер 24 з 1 вересня навчатиметься 1720 дітей, каже директор Ігор Каразія. Навчання також проводитимуть у дві зміни. Для учнів обладнали три входи. На столі при вході в школу і тут, і на іншому вході будуть стояти столи з дезінфекторами, з запасом масок, тому що ми їх також маємо. І обов'язково термометр безконтактний, де медичні працівники будуть міряти температуру діткам. І працівникам також. Це другий поверх. Тут навчаються учні початкових класів. Так, в початковій школі парти однозначно одинарні, та й зрештою і в старших класах також деякі вчителі, класні керівники практикують такі ж одинарні парти. Чому? До речі, якраз вони будуть дуже зручні під час карантину, тому що можна збільшити саме ту дистанцію, яка вимагається. За словами Ігора Каразії, такі предмети, як природознавство, основи здоров'я, малювання і фізкультура, проводитимуть на подвір'ї школи. За його словами, на перерву учні виходитимуть по черзі. В початковій школі вони вже є не одночасно для всіх, а в старшій ми знову ж таки, напевно, що, ну, не напевно, а точно, ми складемо певний графік, де також розмежуємо перерви. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома розповіла, яких рекомендацій мають дотримуватися школи у новому навчальному році, відповідно до постанови головного санітарного лікаря. Рекомендації для педагогічних працівників є такими, щоб навчальні уроки проводилися в більшій частині на свіжому повітрі, якщо це дозволяють погодні умови. У великих навчальних закладах, де наповнюваність класів більше 30 учнів, і також вони повинні прислухатися до таких рекомендацій, де класи потрібно ділити на підгрупи. І зрозуміло, що такі підгрупи навчатимуться позмінно. Предмети, які можливо проводити дистанційно або опрацьовувати певний матеріал самостійно, учні це будуть робити. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, з 12 березня, відповідно до рішення обласної техногенної комісії, 600 шкіл області закрили на карантин. До кінця травня діти навчалися дистанційно, розповіла начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, таку рекомендацію дав Кабмін, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Понад 60 мільйонів гривень державної субвенції розподілили сьогодні на сесії депутати Тернопільської обласної ради. Про це розповів директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. За словами начальниці обласного управління освіти Ольги Хоми, через те, що ці гроші обласна рада не розподілила на минулій сесії, до 1 вересня можуть не встигнути закупити обладнання і провести ремонт у школах. Голова обласної ради Віктор Овчарук розповів, депутати не розподілили гроші освітньої субвенції, бо облдержадміністрація
не подала документи вчасно. Як сьогодні голосували за зміни до бюджету, дивіться. Основне питання сесії – зміни до бюджету області, розповів голова облради Віктор Овчарук. Ці зміни депутати обговорювали понад 2 години. Причина суперечок в тому, що департамент фінансів облдержадміністрації запропонував один проєкт, а бюджетна комісія облради – інший, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибиляк. За його словами, бюджет із прийнятими змінами не збалансований. Я просив, застерігав, тому що ми побачили, що по рішенню бюджетної комісії запропоновано зняти 14 мільйонів 750 тисяч з різних програм і з різних галузей, а на видатки спрямовується 54 мільйони 731 тисяча. Зрозуміло, що майже 40 мільйонів получається розрив. Степан Скибиляк розповів, що прийняті на цій сесії зміни до бюджету має розглянути департамент фінансів, щоб вирішити, чи збалансований він і чи буде його виконувати облдержадміністрація. За зміни до бюджету проголосували 33 депутати з 39 присутніх. Голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Сиротюк – один із них. В бюджеті є дуже багато скерування коштів на різноманітні галузі, на освіту, на медицину, на культуру, соціальний захист, на туризм і багато інших напрямків. Це все є важливо для області. Проти змін до бюджету проголосував один депутат – Любомир Крупа з фракції «Об'єднання «Самопоміч». Комунальне підприємство Тернопільської обласної ради, яке підприємство завдання заробляти на себе. Ми його дотуємо, і більше того, ми ще зараз дали 1 мільйон гривень для того, щоб вони там робили ролики, щоб вони там видавали якусь книжечку. Тобто не першочерговий взагалі ефект від цієї діяльності цього комунальної установи нульовий, навіть від'ємний. От. А на 44-ту бригаду по програмі дали тільки 100 тисяч. Утримався Володимир Богайчук із «Європейської солідарності». Йде питання про виділення 2 мільйони для закладів саме Буданівської психлікарні. Сьогодні в закладі знаходиться 100 чоловік, серед них 8 чоловік, якщо не помиляюся, це вбивці, це небезпечні злочинці, які психічно хворі. Сьогодні запропонувала бюджетна комісія 2 мільйони для того, щоб фінансувати такий заклад саме. Необхідно для того, щоб забезпечити функціонування закладу тільки на заробітну плату 4 мільйони. Не голосували 4 депутати. Один із них – Володимир Болєщук. Немає сенсу брати участь в голосуванні за той бюджет, який є незбалансований і який не вирішує ніяких питань. Зміни до бюджету області прийняли на минулій сесії, 6 липня. Голова облдержадміністрації Володимир Труш каже, вони не були збалансовані. Тому облдержадміністрація цей бюджет не виконувала і подала до суду на обласну раду. Було подано вчора позов буквально в суд на рішення Тернопільської обласної ради щодо змін до бюджету 2020 року. Ці зміни виконати було неможливо, тому що є висновок департаменту фінансів, також зараз матеріали знаходяться в Міністерстві фінансів, і є грубі порушення, тобто збалансованості цих змін до бюджету. Чому департамент фінансів зробив висновок, що бюджет був незбалансований, розповів директор департаменту Степан Скибиляк. Майже 3 мільйони не було враховано в цьому рішенні, яке було опубліковане на доплату працівникам по ковіду, по боротьбі з ковідом. Значить, 18 мільйонів, більше 18 мільйонів – це трансферти з місцевих бюджетів, які передаються обласному бюджету на співфінансування об'єктів будівництва, харчоблоків, шкільних автобусів і тому подібне. І третій момент – 1 920 000 на заробітну плату в ТІЗІО пульмонологічному центру. Також, за словами Степана Скибиляка, на минулій сесії депутати не розподілили гроші з освітніх субвенцій. Сьогодні це зробили. Спроможна школа – 20 мільйонів. Теребовлянський навчально-виховний комплекс – 1,1 мільйона гривень. Козівська школа – номер 1 – це 9 мільйонів гривень. Значить, школа в селі Вишнівець, в Вишнівецькій громаді – 778 тисяч гривень. І Бережанська школа номер 3 – 1,8 мільйона гривень. По новій українській школі – 37,7 мільйона гривень. На закупівлю засобів навчання і обладнання – 9,2 мільйона гривень. Це я веду мову про початкові класи. Значить, 14,8 мільйона гривень – закупівля сучасних меблів для тих же ж початкових класів, це учні перших, четвертих класів. 12,9 мільйона гривень – це комп'ютерне обладнання для початкових класів і майже 700 тисяч гривень для інвентаря, для фізкультурно-спортивних приміщень і навчально-методична література, зошити.
Через те, що 6 липня кошти не розподілили, ремонти в школах області до 1 вересня провести не встигнуть. Та обладнання в класи можуть не закупити, каже Степан Скибеляк. Чому на минулій сесії депутати не розглянули це питання, розповів голова обласної ради Віктор Овчарук. Ще від 12 лютого в область надійшла субвенція освітня. Протягом цього часу пленарних засідань жодного разу не подавалися обласною адміністрацією зміни щодо використання освітньої субвенції. І 6 числа липня, коли у нас було чергове пленарне засідання, зайшли зміни до бюджету, де була саме ця освітня субвенція, але оскільки зайшла подання за 20 хвилин до початку пленарного засідання, так можливості розгляду цього не було. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні це все. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.